Травневі свята шанувальники закордонного відпочинку спланували заздалегідь. Через пандемію вибір напрямків не найширший, розповідають турагенти. Найпопулярнішими залишаються найбільш бюджетні. На травневі свята криворіжці летять до Турції та до Єгипту, тому що це найменш дешевший відпочинок. Цінник такого відпочинку складає від 7 до 10 тисяч гривень у середньому. В умовах карантинних обмежень у більшості країн світу залишається вимога до гостей – мати з собою негативний ПЛР-тест на ковід, зроблений не раніше, як за 72 години до вильоту. Утім, є напрямки, за якими можна без зайвих вагань їхати в аеропорт лише з паспортом та квитком. До Домінікани ми не робимо ПЛР-тестування, але коли ми повертаємося з будь-якої країни, ми повинні зробити ПЛР-тестування. Нині багато розмов про паспорти вакцинації. Цей документ зможуть отримати ті, хто має два щеплення від коронавірусу. Припускають, що такий паспорт даватиме першочергову перепустку в теплі краї. Зараз в Україну не ввезли ще жодного паспорту про вакцинацію, хоча вакцинація вже почалася. Але є картки здоров'я, які теж можуть бути застосовані при виїзді за кордон. Якщо до літа буде зроблено у два етапи ця вакцинація, то я гадаю, що паспорти нам завезуть. В очікуванні літа, розповідають туроператори, бронюють на травневі свята і українське море. Незважаючи на прохолодну погоду, криворіжці охоче їдуть до Одеси. Як правило, обирають недешеві варіанти. Українське море бронюють, але до нас звертаються, коли це бронювання не якихось бюджетних готелів, а вже готелів, які коштують стільки, скільки коштує відпочинок за кордоном. І якщо порахувати, скільки ми витрачаємо на відпочинок в Україні, то це частіше дорожче, ніж ми витрачаємо, коли подорожуємо за кордон. Вікторія Ященко, Микита Шевченко. Цей день.